Газові тарифи зранку стали предметом палких суперечок у сесійній залі парламенту. Дійшло навіть до блокування трибуни. Детальніше готова розказати Ганна Камінєва. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Ганно, і вам слово. Добрий день. До чого ж у результаті дійшли народні обранці? Вітаю, Олексію. З самого ранку дійсно трибуна Верховної Ради заблокована. До неї нікого не допускають представники радикальної партії. Вони виступають проти скасування рішення НКРЄ про введення абонентської плати для споживачів за приєднання до газової мережі. У залі їх підтримують практично всі фракції, і опозиційні, і коаліційні. Це, як у відомій казці про Чиполіно, податок на повітря. Коли сеньор Помідор вводить податок на дощ, потім податок на кладбище, потім податок на те, що ми з вами живемо у своїй рідній країні. Ми вимагаємо відставки Вовка і корумповано складу НКРЄКП. Люди самі платили за приєднання до газової мережі, самі прокладали труби. Крім того, під час Радянського Союзу ще всі приєднання були зроблені. Яке має право газова мафія брати з людей, з кожної родини фіксований податок де-факто щомісяця? Не може. Фракція Народного фронту виступає за категоричне скасування даної абонплати за газ. Ми настоюємо на тому, що Кабінет міністрів України, який вже 2 роки має цю відповідальність на себе, та незалежний регулятор мають разом прийняти узгоджене рішення відносно того, щоб ціни для населення не підвищилися ні на копійку. Аби розблокувати роботу парламенту, спікер за пропозицією нардепів поставив на голосування рішення, аби запросити до сесійної зали для звіту і дискусії щодо абонплати голову НКРЄКП Дмитра Вовка, а також керівників Антимонопольного комітету, Державного управління справи та Нацагентства по боротьбі з корупцією. Депутати це рішення прийняли. Спікер пообіцяв обговорити з керівниками цих структур дату їхнього візиту до парламенту. Але це все рівно не змусило радикалів розблокувати трибуну. Вони все ще залишаються там стояти. Проте, незважаючи на це, депутати перейшли до питань порядку денного. Одне з них – це скасування перерви о 12-й годині у роботі парламенту. Однак депутати вирішили, що відпочинок їм потрібніший, ніж безперервна робота. Це рішення не підтримали. Спікер також анонсував, що сьогодні о 16-й годині на вечірньому засіданні буде розглядатися питання про призначення членів Рахункової палати, а також законопроекти щодо енергоефективності та ЖКХ. Також у порядку денному є законопроект про захист тварин. До цього питання ще депутати не дійшли, але вже з самого ранку під стінами парламенту зібрався мітинг. Люди прийшли зі своїми домашніми улюбленцями і вимагають ухвалити цей законопроект. Нині депутати на перерві. Студія. Ганно, дякую вам за докладну інформацію. На прямому зв'язку зі студією наш кореспондент Ганна Камінєва з парламенту.